Маленькі спортсмени повзуть один за одним. Дистанція – 4 метри. Перемогу отримає той, хто швидше за всіх дістанеться фінішу. На трьох доріжках окремо змагаються хлопчики і дівчатка. Їхній вік не старше року та 2 місяців. Одна з наймолодших учасниць забігу – Софійка Панчук. Їй немає ще й 10 місяців. І це перший в її житті конкурс. Ні, не тренувалися. Не тренувалися, тому що думаємо, що саме тут вона покаже свої гарні результати. Головні вболівальники маленьких спринтерів – батьки. Намагаються підбадьорити своїх чад, але направити малечу до фінішу не так вже й легко. Ну, іграшки, сказати вам чесно, це вже діти не так реагують, вони більше вже біжать прямо на телефони, на пульти, навіть черпаки приносили, каструлі. Тобто вже такого плану звичайними іграшками дітей вже не заохотиш. Уже вчетверте організатори проводять спринт за біг у повзунках. І кожного разу батьки вигадують все нові способи заманити дітей. Крім іграшок та телефону, цьогоріч були морозиво, пульт, ключі, спінер. А от найефективнішим виявився годинник. Саме він приніс перемогу 10-місячному Іллі. Він у нас такий дуже активний з народження. Нам все подобається. Провода, комп'ютер, пульт, телефон – це все його. От мікрофон його вже теж манить. На 6 секунд від свого суперника відстала Софійка Черкіс. Вже вміємо ходити, помаленьку топаємо. І я думала, що ми встанемо і підемо. Але ми проповзли. Все як треба, молодчинка. Усі учасники забігу отримали подарунки. Найспритнішим дісталися підгузники. А на згадку про подію у маля та їхніх батьків залишиться зворушливе фото. Алла Репей, Ірина Кравченко, новини, телеканал «Віта».